Мобілізація продовжується, черговий призов планують. Такі останні новини з Сумського військового комісаріату. За інформацією з інтернету, харків'яни та маріупольці масово йдуть в добровольці. У Сумах же такі загони теж формують. Чи ж так масово і активно, як в інших регіонах, знає Катерина Петрова. Новинні сайти повідомляють, що біля Харківського та Маріупольського військоматів просто черги добровольців. На подвір'ї Сумського люду поки що не густо. Тож чи є на Сумщині бажаючи захищати батьківщину, йдемо перевіримо. В актовій залі чемоданний настрій. На від'їзд чекають з десяток добровольців. Захищати батьківщину вирішили одразу, не чекаючи, доки прийде повістка. Я сам приходжу, але ж потім вже це все оформляється, все офіційно. Прохожу медичний огляд, первинні документи збираються, і от визначається день, термін, коли я повинен з'явитися сюди, для того, щоб продовжити свою службу, куди мене вже призначать. Хватить вже гратись, це вже не ігри. Політика політикою, дипломатія дипломатією, а справи треба робити нам. У дружини очі на мокрому місці, проте від служби чоловіків не відмовляють. Чоловік так вирішив, я десь чомусь його підтримую. Хоча я думаю, жодна жінка не хоче відпускати чоловіка, але така ситуація в країні, що, мабуть, якби можна було, так і жінки пішли б. Більше сидіти не можна, інакше завтра він буде в Сумах. Щоб не пустити ворога у рідне місто, йде служити й Олександр. Жінка і мама кажуть, будуть допомагати новоспеченому солдату молитвами. Я вважаю, що кожен воєнно зобов'язаний повинен захищати свою країну. Тому що ми народ, ми держава, і ми повинні відстоювати свої інтереси. Тяжко, дуже тяжко. Душа не на місці. Але будемо надіятись на краще, будемо чекати, молити Бога, щоб все було добре. Тим часом третя хвиля мобілізації триває, говорить військовий комісар. Загони оборони формують як із військовозобов'язаних, так і з добровольців. Останніх теж оформлюють офіційно, щоб після демобілізації мали статус учасників АТО та всі пільги. Формуємо загони оборони, це добровольці. Зараз на обліку перебувають всі від сержанта-солдата рядового до офіцера до 6 років. Тобто на цей контингент, який свій час були зняті з обліку, в добровільному порядку ми записуємо їх до загонів оборони, які формуються на базі військового комісаріату. Загалом же сумчани демонструють бойовий дух. Захищати і рідне місто, і країну, кажуть, готові хоч зараз. Щоправда, з деякими коментарями і уточненнями. Государство нічого не дає. Так само засоби захисту купляємо за свій щодо. На Сумщині як будуть, тоді обов'язково. Я думаю, навіть може і мимо військоматів вже підемо ополченням. Визвав воєнкомат, я б, звісно, пішов би одразу туди. А так, поки воєнкомат повісток не присилає, тобто, поки побудемо вдома, чи можемо, поможемо. Взагалі необхідно, щоб кожен захищав свою батьківщину. Добровільно чи офіційно захищати Сумщину є, кому переконують у військкоматі, та сподіваються, що в нашій області і надалі зберігатиметься спокій. Катерина Петрова, Віктор Лапченко, на часі новини.